190 розвідувальних дронів придбають для військових, які боронять Запорізький напрямок. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, на закупівлю БПЛА з бюджету області виділили більше ніж 20 мільйонів гривень. На цьому тижні ми вже почали втілювати це в життя. Оголошені перші тендерні закупівлі в Прозоро. Найближчими днями будемо оголошувати закупівлю як РЕП, так і самохідних установок. Все те, що сьогодні вкрай необхідно для наших військових. На Запорізькому напрямку продовжується будівництво фортифікаційних споруд, зазначив Іван Федоров. За його словами, на це спрямували 1,3 мільярда гривень. На території Запорізької області була така виїзна інспекція групи народних депутатів Міністерства оборони в особі заступника міністра оборони, а також командувача сил підтримки Збройних сил України, які спільно відвідали 5 позицій, на яких як сьогодні ведуться роботи, так і вже закінчені роботи щодо будівництва фортифікації. І можна сказати, що Запорізька область отримала оцінку задовільна.